Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник відкривав вогонь по українських позиціях вже 7 разів. Використовують здебільшого гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Про ситуацію на Луганщині розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. На цій ділянці фронту за тиждень у нашому війську вже один поранений. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Ворог підходив тільки 2 рази, пробував обстріляти нас, навіть в нього це вийшло. Отримавши відповідь, відходив. Везде лісополоси, ложбінки, по яких можна проїхати. Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. Наші бійці свідчать, дехто з жителів Катеринівки допомагає ворогові коригувати вогонь уночі. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже 6-й рік. Я не можу світло включити вечором, і дитина в мене живе тут. З того боку ворог має панівні висоти, добряче укріпився. Вже там все зроблено, залито бетоном. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. У нас, наприклад, сюди підвестися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхньої дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічого надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області.